Олег Ляшко, Радикальна партія. Трансляцію із парламентської трибуни слухають мільйони українських громадян. Хтось дивиться по телевізору. Бабусі, дідусі у селах сидять біля радіо, якщо те радіо залишилось. І що вони чують із цих динаміків і телетрансляцій? Одні виходять, займаються клоунадою, інші виходять, розказують про гей-паради, треті розказують ще про якусь дурню. Людей насправді це не хвилює. Якби ви знали, як живуть люди, ви б ніколи не виходили на цю трибуну і не використовували її для власного позиціонування. Тому що насправді людей хвилюють абсолютно інші проблеми. Сьогодні при живих батьках дітей віддають у дітдоми, тому що у батьків немає грошей погодувати своїх дітей. А у дітдомі за рахунок державного бюджету дитину 5 разів на день погодують, в ліжко тепле положать і научать. І сотні тисяч дітей по Україні в дитдомах і в інтернатах, замість того, щоб бути із рідними сім'ями. Мільйони українців поїхали на заробітки по закордонах, тому що влада встановлює такі зарплати копійчані і пенсії, які не дають можливості прожити, прогодувати свою сім'ю, і тому люди вимушені їхати по закордонах, заробляти гроші, і раз на рік бачать рідну дитину, чи рідних батьків, чи на велике свято, на Різдво, чи на Великдень. Сьогодні надзвичайно величезна проблема для людей – це високі ціни на газ. Коли уряд, влада підняли, встановили абсолютно необґрунтовані ціни на газ, мотивуючи тим, що потрібно платити європейську ціну на газ. Але при цьому людям забули, українцям, дати європейські зарплати і пенсії. І внаслідок цього 50 мільярдів гривень з кишень українців влада хоче витягнути, щоб залатати дірки в бюджеті за рахунок українців, щоб залатати свою корупцію, свою нездатність змінити економічну політику, свою нездатність створювати робочі місця для молоді, щоб вона не виїжджала за кордон, свою абсолютну нездатність навести лад в Україні. Саме тому я, наша команда, представники інших фракцій, ми зареєстрували вчора проєкт постанови про скасування рішення уряду про підвищення цін на газ для громадян і про накладення мораторію на підвищення тарифів на комунальні послуги. Це вкрай важливе питання, яке хвилює кожну українську сім'ю, незалежно від того, отримує вона субсидії чи ні, тому що в результаті антилюдських рішень 3 мільйони українських сімей сьогодні втратили право на отримання субсидій і вимушені виписувати рідних дітей з хати, вимушені розлучатися, тому що їм відмовляють інакше в отриманні субсидії. Ми вимагаємо від українського парламенту невідкладно розглянути нашу постанову про скасування рішення про підвищення цін на газ, прийняти мораторій на будь-яке підвищення тарифів і прийняти наш план зниження цін на газ, збільшення заробітних плат і перерахунку пенсій. Поки це рішення не буде прийнято, за жодне інше ми голосувати не будемо. Отже, колеги,